Планета кіно. Це щось. Я й не уявляв, що існує стільки книжок. Невже ви всі їх прочитали? Так. Ці всі я прочитала. Деякі написала. Деякі переписала. Вилила на папір казки і пісні, що чула. Я завжди записую їх і часом, тільки не кажіть нікому, часом, якщо я бачу, що їх можна покращити, я пишу нові. Книжки любите? Так. Я дам вам одну в дорогу. Це надто щедрий дар. Але ж надходить Різдво. Ось. Це вам, беріть. Щиро дякую. Чи не мусить лицар подарувати леді цілунок? Так. Будете позувати мені? Позувати? Напишу ваш портрет. Мій портрет уже написали. Я напишу інший. Легенда про зеленого лицаря.